Вітаю! Розпочинаємо інформаційний дайджест вівторка, 22 грудня. Часу не гаємо. До новин. Цьогоріч жителів Хмельниччини поменшало на 7840 осіб. За даними статистів, в області проживає 1 246 862 людей. Зменшення відбулося за рахунок природного скорочення – 8114 осіб. Водночас зафіксовано міграційний приріст населення – 274 особи. Із перервою майже у місяць у стінах Хмельницького Білого дому відзвітували про епідемситуацію. До розмови залучили керівника обласного оперативного штабу по боротьбі з коронавірусом Юрія Кореву. Проаналізували динаміку захворюваності за останній тиждень. А також наголосили, що працівники та фізичні особи-підприємці, діяльність яких підпадає під заборону у період посиленого карантину в січні, можуть оформити заявку на отримання допомоги. Більше у вечірньому сюжеті. Районні державні адміністрації Хмельниччини уже практично приступили до самоліквідації. Запрацювала обласна комісія із звільнення працівників РДА. Та щодо голів – питання недалекого часу. Куди збираються подітися і чим себе зайняти посадовці-ліквідатори, поцікавилися наші кореспонденти. Близько 1500 працівників РДА Хмельницької області переживають нестабільні часи реорганізації. Більшість з них звільнять десь приблизно за 3-6 місяців. І кожен уже, так чи інакше, переймається пошуком роботи. Своє подальше працевлаштування керівники районів теж бачать по-різному. Коли я йшла на посаду голови районної державної адміністрації, ви знаєте, так подумки собі думала, це ж історія, остання голова районної державної адміністрації. На сьогодні дійсно я роздивляюся деякі пропозиції, але все-таки, ви знаєте, сиджу до останнього і очікую на тому самому місці, що все-таки якась посада залишиться і я буду вертикалью влади. Розумію, що це було фактично технічне призначення посаду, оскільки дуже багато є питань, які стосуються, скажімо так, бюджетного процесу, де просто потрібна резолюція чи підпис голови адміністрації на тому чи іншому бюджетному документі. Це фінансування лікарень у нас було. В загальному районі було ще кілька установ, які здійснили об'єкти спільного користування. Це програма забезпечення пільгового перевезення в районі, в тому числі, скажімо так, сплачували громади, і ще існував районний бюджет, це все було необхідно забезпечити. Фактично ми розуміли, що цей процес мав закінчитися ще до виборів. Однак в силу тих чи інших обставин, які від нас не залежали, ми зараз входимо в таку стадію реорганізації, яка мала би завершитися ще до кінця цього року. І на це мали би закладені відповідні ресурси. На жаль, цього не сталося, і всі проблеми, які будуть торкатися, переносимо в наступний рік. Робота збільшується завжди в рази. Розумієте, коли людина працює, роботи завжди багато. Коли не працює, її практично і немає. Стосовно того, звичайно, коли приходив на цю посаду, хотілося щось зробити відповідно для району. Обласні високопосадовці намагаються скоординувати процеси ліквідації РДА з Кабміном, фактично чи не в ручному режимі, працюючи з кожною територією. Адже розробленого чіткого алгоритму дій на рівні держави поки немає. Так само немає визначеності зі штатним розписом самої облдержадміністрації. Буде визначена гранична чисельність нової РДА, інші особи, які не буде передбачено посад, вони будуть скорочуватися по скороченню і будуть виплачуватись відповідні до кошти в зв'язку з вивільненням працівників. Облдержадміністрації будуть продовжувати свою роботу. Звичайно, структура обласної державної адміністрації і гранична чисельність працівників також буде змінена, тому що частина функцій, які передаються на рівень району, частина функцій передана на рівень ОТГ. Ми також очікуємо цей акт і Кабінету міністрів, на підставі якого буде здійснюватися реорганізація в обласній державній адміністрації, як нашої області, так і інших областей. За циркуляром на все про все виділили 20 днів. За цей період, принаймні, мають знайти відповіді на питання, що стосується механізму реорганізації РДА. Сам же процес при успішному його проходженні має завершитися в першому півріччі 2021 року. Аби врятувати хвойні насадження від ялинкових браконьєрів, у Полонному комунальники у парках та скверах міста покропили дерева спеціальним розчином. Якщо така ялинка потрапить у приміщення із температурою вище 18 градусів, з'явиться різкий неприємний запах. Окрім того, спеціальною фарбою зелені красуні пофарбували у червоне, аби пришвидшити їх ріст. Окрім того, Держекоінспекція Хмельниччини перевірила частину хвойних ринків в обласному центрі.
Ревізія виявила 7 порушників, які здійснювали продаж дерев без відповідних на це документів. Неодноразово судима підприємиця з Нетішина знову сяде за грати. Суд ухвалив вирок жінці, що крала в супермаркетах червону ікру та горіхову пасту, а потім торгувала ними. Загальна сума поцупленого перевищила 5,5 тисяч гривень. На судовому засіданні жінка свою вину визнала частково, мовляв, виносила товар лише з одного магазину. Втім, слова жінки заперечили відеокамери, котрі зафіксували крадіжки і в іншому супермаркеті. Тож наступні 4,5 роки жінка проведе у в'язниці. На Хмельниччині відкрили проїзд найбільш зруйнованою ділянкою М-12, яку у народі вже охрестили китайською. 5-кілометровий проїзд вже з середнім шаром покриття та тимчасовою розміткою. Поки рух відновили на правій стороні магістралі у дві сторони. Роботи на лівій ще тривають. Окрім того, майже 40 кілометрів територіальної автодороги відремонтовано у напрямку Рівного. Там встелили два нових шари асфальтобетонного покриття. Ми працюємо, аби ви знали більше. Дочекайтеся розширеного інформаційного підсумку традиційно о 19:15 в ефірі Першого Подільського. На все добре!